От хочеться якусь каталогізацію, так, щоб каталогізувати фільми на ваших пристроях, і щоб воно так цікаво виглядало, там, щоб можна було акторів подивитись, сцени поперебирати, ще там подібні фільми, щоб воно було мультиплатформене, самому підняти сервери, підтримувалося HDR, Dolby Vision, це все на ТВ-боксі. Зараз ми бачимо, давайте я вимкну, це Jellyfin, відразу кажу. Це Jellyfin, і ви зараз бачите це на персональному комп'ютері, також це можна робити у коді, у VidaOS, у WebOS, це я вам зараз все покажу. Я даю вам такий напрямок, це повний аналог Plex, але безкоштовний open-source проект з підтримкою усіх форматів звуку і всього, що заманеться, з енкодуванням, якщо дозволяє ваш процесор, тобто на люту можна перекодувати відео з якогось невиженого формату до нормального і, в принципі, з підтримкою, наприклад, Live TV. Ви бачите, так? Можна переглядати, можна робити обране, можна каталогізувати. Ось, будь ласка, в нас працює зараз фільм, але ми не будемо дивитись фільми, не про це йде мова. Це для каталогізації саме ваших мультимедіа. Почнемо ми саме з того, що його можна встановити, хоча ні, почнемо ми з того, що ви підпишетесь, натиснете дзвоник, якщо хочете ще багато таких цікавих відосів. Якщо не знаєте, де в Україні купувати перевірені ТВ-бокси, то technozone.com.ua чи посилання з промокодом у опису під цим відео і tvtechnozone.com.ua – це підписки офіційно, дуже дешево в Україні на наші українські стрімінгові сервіси. А ось тепер поїхали. До ТВ-бокса ще повернемося, але бачимо, що якщо підемо на сайт jellyfin.org, по опису під цим відео також посилання, натиснемо Download Now, ми бачимо, що його можна встановити і на Linux, і на Docker, і на Windows, і на macOS, і на NET, і, чесно кажучи, ви можете встановлювати на будь-який пристрій. Ви можете на NAS поставити сервер. До речі, в мене він встановлений на Zenboard 2, який я вже робив огляд. Це NAS сервер, прикольний, там Zima OS, і на Docker я його встановив. До того ж його можна встановити, наприклад, на роутери з цим самим докером, наприклад, також можна встановити через портейнер, якщо ви його встановили, наприклад, на тих самих роутерах Xiaomi. Його можна встановити будь-де. Але вирішувати тут вже вам. Я використовую ZimaBoard і використовую Windows. Ну, якщо там ZimaBoard не принципово, я просто показую вам, що в мене саме на такому NAS-сервері він стоїть. Це середа Docker, в принципі. І скажу вам так, що цей сервер зараз декілька тисяч кілометрів від мене. Бо я зараз у відрядженні і вирішив для вас засняти, як це працює віддалено. У будь-якій точці світу ви можете дивитись свій мультимедіа, скажімо так, контент без обмежень. І тому я зараз це і показую, що я у декілька тисяч кілометрів, і ви зараз це будете дивитись. Починається все зі встановлення. Встановлення дуже просте, там exe-файл встановили, а от налаштування в нас є таке собі, скажу так, трохи цікаве, але дуже легке. Будь-яке налаштування виконується через веб-інтерфейс. До речі, під Windows ви можете дивитись різними способами. Наприклад, дивитись прямо у браузері. Наприклад, ми обираємо з вами, давайте, щоб ми бачили, відразу і тестуємо. Можемо обрати з вами аудіодоріжку, ми можемо з вами обрати субтитри. Він підтримує HDR. Зараз ви бачите тести, він підтримує SDR при перегляді на пристроях, які підтримують HDR. Ви бачите також Dolby Vision. І окрім цього, ви зараз бачите, це працює на WebOS, є свій окремий, скажімо так, додаток прямо у маркеті WebOS. І ще й можна налаштувати через плагін Jellycon у коді. У коді ви також можете це робити. Вам навіть на Вінді вам не треба через браузер дивитися через коді. Ви просто, у вас є тут, дивіться, додати до колекції, додати до плейлиста, ви можете завантажити його, ви можете скопіювати URL-адресу потоку для того, щоб передати іншому. Потім редагувати метадані, редагувати зображення, редагувати субтитри, ідентифікувати, інформація про медіа подивитись. Бачите, натискаємо, бачимо повну інформацію про медіа, і розмір, і контейнер. Ви можете зробити, начебто він переглянутий, додати до обраного і просто передивлятись у браузері, він буде працювати фактично у повній якості. Ось, будь ласка, фільми йде. При тому, що ви можете транслювати. Ви можете транслювати цей, скажімо так, відеопоток на Google Chromecast пристрої. Давайте повернемось. Те, що тут є різноманітні актори, описи, це все прикольно.
постери, все класно. Для того, щоб попрацювати з налаштуванням, до речі, є Live TV. Я, вибачте, не буду показувати, бо у Ютуба такий дуже цікавий момент з Live TV, і є панелька до керування, де ви можете це налаштувати. От налаштування в нас прикольне. Класно, що вона підтримує українську мову, до речі, не підтримує російську. Тут ми можемо з вами коригувати шляхи, де в нас знаходиться бібліотека. Давайте ми з вами відразу оберемо мову. Бачите, є англійська, тут французька, свенська, сербська і українська. В принципі, ми відразу і збережемо. Давайте повернемось у панель керування. Тепер далі, у загальних налаштуваннях. Тут є, в принципі, і допомога. Ми можемо почитати через перекладач усі загальні налаштування. Далі, є продуктивність, можна обмежувати на паралельне скалування, можна увімкнути заставку. Але саме прикольне починається далі. Користувачі. Ви можете робити розділений доступ до медіатеки. Наприклад, для дитини свої там ці чорно-помаранчеві відео склали там у якусь папку, зробили собі окремий доступ. Тут, так лисичка в нас робить. В нас лисичка так робить, вона свою там фільмотеку, свої домашні відео там так зберігає. Тепер далі, по користувачах зрозуміло. По медіатеках. Ви можете робити різноманітну медіатеку, потім сканувати всі медіатеки, ось він сканування почав. Можете додавати безліч, наприклад, там музика, серіали, книги, домашні відео та фото, відеокліпи, змішані фільми. Обирати, звісно, папки, де це у вас зберігається. Тепер подання. Тут, в принципі, є група подання, метадані, де ви можете обрати країну, регіон і бажану мову, і, звісно, налаштування НФО. А тепер далі, відтворення, перекодування. Оце більш цікаво. Якщо ваш процесор підтримує перекодування в 265-й кодек чи AV1, наприклад, в мене Zima Board на Intel N150 NAS, він дозволяє перекодувати у форматі AV1 на люту. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, ви дуже далеко і вам потрібно обмежити Mbps, він перекодує у нижчий формат. Тобто він візьме 4К фільм, закодує 1080p, наприклад, чи у 720p і просто відправить вам поток. Тут є алгоритми тонального відображення, які потрібно використовувати. Можете почитати у Гуглі, що вони означають. У нас немає стільки часу, щоб кожен з алгоритмів розбирати. І діапазони тонального відображення для ТВ, PC чи автоматично. Далі тут вже пішло налаштування, кількість потоків перекодування, резервні шрифти, VBR. Це, до речі, VBR – це змінний бітрейт, який він має краще співвідношення якості до середнього бітрейту, але в деяких рідкісних випадках може спричинити проблеми з буферизацією, щоб ви розуміли. Є фільтр деінтерлейсінгу, подвоїти частоту кадрів під час деінтерлейсінгу. Коротше, тут є дуже велика кількість налаштувань декодування. Тепер далі. Трансляція. Обмеження бітрейту трансляції через інтернет. Дуже важливо. Якщо конкретно хочете обмеження, бо ви знаєте, що у вас там на іншій точці є обмеження по інтернету, ви можете тут поставити таке обмеження. Трік-плей. Апаратне декодування увімкнути. Увімкнути апаратне прискорення кодування MJPEG. Генерувати зображення лише з ключових кадрів. Далі, по пристроях. Ви можете побачити, скільки пристроїв в мене тут під'єднано. Це Chrome, у якому зараз ми. Rocktech G2 мій. Edge Chromium, це на моєму Linux комп'ютері. Далі, LG Smart TV, це ви вже бачили. Jellycon, це Kodi. Chrome, ще один комп'ютер. Lenovo IdeaTab, це мій планшет. І Pixel 10 Pro XL. Тобто я на всіх цих смартфонах, на всіх цих пристроях просто перемикаю і дивлюсь дуже класно. Є в нас активність, можемо подивитись, хто що дивився, як дивився, з якої IP-адреси. І пішли телеканали. Тут мені приходиться закривати, тут є і телегід можна додавати, і M3U файли. Скажімо так, можна замутити прикольно ще й онлайн-телебачення в одному місці. Також є DVR для запису онлайн-телебачення і пішли плагіни. А по плагінах, основний, який використовується, це DLNA. Тобто ви можете, він в мене, бачите, активний. Тобто, окрім того, що ви можете використовувати клієнти Jellyfin, ви можете використовувати, наприклад, на телевізорі, знаєте, вмикаєш там джерело, обираєш DLNA, там, і воно покаже вам сервер, і воно буде просто поток дивитись без додаткового якогось, скажімо так, клієнта.
клієнту. А тут є і Music Brain, це MDB, TVMDB, Studio Images і AudioDB. Це зазвичай допомагає там вам ідентифікувати все, що можна. Також є каталоги з адміністрування, тут є аніме, книги, загальні, тракти, телеканали, в принципі, фільми та серіали. Ну, те, що, в принципі, ми в Україні використовувати також точно не будемо. Ну, DLNA, в принципі, сервер, налаштування мережі, де ми можемо використовувати HTTPS, до речі, якщо ви можете примусово поставити вимагання HTTPS, де ви можете поставити власний шлях до SSL-сертифікату, пароль сертифікату, і можете формувати API-ключі для зовнішніх додатків, до речі. І також є планувальник завдань. До вас є Refresh Guide, оновлення плагінів, завантаження відсутніх субтитрів і іншого. Це все ви можете самі перейти і подивитись, встановивши. Я вам рекомендую це зробити. Бо дійсно, ну, давайте я перейду ще на TV-Box, щоб ми так закінчили вже на такій ноті. Він, до речі, вимкнувся в мене. На такій ноті давайте Jellyfinчик увімкнемо, бо дійсно класна річ. Бо для Android TV, оце ви бачите там каталогізацію, так? Це не все. Він підтримується, дивіться, у обраному. Ви можете натиснути, коли ви будете дивитись, він може закидувати в обране фільми, які дивитесь. І це ще не все. Він має свій канал рекомендацій у Android TV, де будуть усі ваші фільми. Ну, в мене невеличка бібліотека, це лише те, що я дивлюсь зараз. Також можна ці канали рекомендацій чи вилучити, чи просто перемістити кудись і організувати для себе окрему бібліотеку прямо на головному екрані інтерфейсу Google TV чи Android TV. Ну, на Google TV ви не можете переміщати, але обране там буде працювати і канал буде без переміщення. Дуже цікава річ. Дуже цікава річ, дуже рекомендую. Jellyfin, пишіть свої враження. Це набагато ліпше для мене, ніж Plex, ніж, наприклад, Nova Player під Android TV. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна Техномагія. На все добре.